сосуд. Звонили горисполком, звоните водоканал. Позвонили водоканал, говорят, откуда мы знаем? И на этом закончилось все. Конечно, плохо, лето. Виток води був прихований, коли відкрили колодязі, наші колодязі водомережі були пусті, тому шукали, де саме стався виток, який йшов у теплокамеру тепломережі. Знайшли місце пошкодження труби, зараз ви можете бачити, що тривають роботи з розриття ґрунту, з встановлення, власне кажучи, масштабів, на яких необхідно проводити ремонт. Труба чавунна 200 мм, за нашим припущенням, це зношеність мереж, причина витоку води. Зараз перекрито водопостачання від вулиці Адміральської до вулиці Шнеєрсона і від вулиці Радянської, тобто проспект Центральний, наразі без води.